На останній сесії обласної ради депутати не підтримали рішення про виділення коштів, а це понад 1 мільйон гривень, для аеропорту Полтава. Комунальне підприємство щороку отримувало фінансову підтримку із обласного бюджету, потребує її і нині. Адже має борги по виплаті заробітної плати, і це при тому, що штат суттєво скоротили. Керівництво області разом із депутатами побували на об'єкті, щоб зрозуміти, в якому він стані, і зробити відповідні висновки. Коштів на хозяйственну діяльність у нас вистачає, а от на зарплату у нас коштів зараз не вистачає, тому ми просимо обласну раду, обласну державну адміністрацію з фінансуванням нам прискорити. Якщо оцінювати стан аеропорту за європейськими мірками, говорить Юрій Колісник, це 5 балів по 10-бальній шкалі. Регулярних рейсів тут не приймають, лише чартерні і навчально-тренувальні. Основним джерелом прибутку для підприємства є надходження від надання послуг та оренди майна. Нині ремонту потребує злітно-посадкова смуга. Деяке обладнання теж застаріло. Год виготовлення для випуску. 67-70. Но для Полтави ненормально, ресурс є, сертифікати є, допуски є. Кошти, необхідні для життєдіяльності аеропорту, планують виділити вже на наступній сесії обласної ради. Побували учасники виїзного засідання президії обласної ради і на території протитуберкульозного диспансеру, де триває будівництво лікувального корпусу та очисних споруд, щоб паличка Коха не потрапляла до міської каналізаційної мережі. Виникають ті самі проблеми, які були. От мостка навколо будинку, самого приміщення, не задіяна зараз, не закладена. Знову ґрунтові води йдуть під приміщення. Це знову є проблема контролю за будівництвом. Торік на очисні споруди, говорить Петро Ворона, вже спрямували 3 мільйона гривень. Ще майже 5 – на будівництво даху та облицювання. Потрібно ще близько 10 мільйонів гривень, щоб завершити розпочати. Більше 5 мільйонів знадобиться на придбання обладнання, 2 мільйона – на будівництво корпуса, ще 1 мільйон 200 тисяч – на каналізаційну мережу. На зауваження декого з депутатів, що вивчати ці питання справи експертів у даній галузі, Петро Ворона відповів. Реальні конкретні люди будували попередній корпус. Попередній корпус. І в зв'язку з тим, що не було належного контролю, були інші проблеми, ми змушені його розвалити, розібрати. Через будівництво, а саме недотримання норм, як зазначалося, почало руйнуватися існуюче приміщення диспансеру. Під час його зведення, пригадує, теж були проблеми. Тоді витратили чимало коштів, щоб розібрати ляпи. Були зроблені замічання по поводу там от нас котлован розвернутий і не закритий, йде вода. Значить, там, ну, це все текучка, і особих проблем ніяких немає. Я думаю, ми на сесії приймемо рішення о виділенні, почнемо строїти і к осені ми це запустимося. Депутати зійшлися на одному. Кошти виділяти треба, але всі роботи повинні проводитись під жорстким контролем. До кінця тижня ми з'ясуємо, все ж таки чешське чи такі обладнання замовляти, будуть ці документи у нас. За словами Петра Ворони, у нього багато запитань до управління капітального будівництва, яке взялося за цю роботу. Розпорядник коштів по будівництву цього об'єкта – управління капітального будівництва. І воно повинно звітувати, і воно повинно нести відповідальність за все, що робиться на цьому об'єкті. І, звісно, після цього він повинен питати у того самого підрядника. А не підрядник нам розказує сьогодні, що ви знаєте, якісь там складності десь можуть бути і прочі, і прочі. Підожди, ти виграв тендер. Ти несе за це відповідальність. Вже за місяць учасники виїзного засідання президії обласної ради планують побувати на території протитуберкульозного диспансеру знову, щоб проконтролювати зроблене.